Потрапляє у ціль із першого пострілу. Бійці 56-ї окремої мотопіхотної маріупольської бригади розповіли про свій досвід роботи з самохідною гарматою гаубицею «Дана М2». Військові навіть дещо модифікували західну техніку. Та вже передали партнерам свої ідеї, щоб ті використали їх у подальших партіях. Дивіться далі у сюжеті. Дуже-дуже ефективно, дуже маневрено. Ціль з першого пострілу, погрешність десь 50 метрів у нас була. Вона автоматична, ця гармата, тобто заряджання та стрільба автоматична. Головні її плюси – це, я думаю, прохідність. Машина на базі «Татри». Швидкість 80 км за годину може їхати, плюс це автоматика. Швидкість стрільби, а також мінімальна робота людей на ній. Який би не був досвід, вам дається нова техніка. Ви її починаєте навчати заново. І ось з досвідом воно все приходить. В ході роботи ми розуміємо, що треба зробити, щоб вона роботала краще. Включали свічі накала і вибивала предохранитель. Ну, требувалося розгрузити і просто схему додав реле, і все. Взяв прибор, мультиметр, і все це зробив сам. І все гарно почало працювати. Скинули представнику з Чехії, і вони також на інших машинах почали робити. Много чого вони узнали, дальніші партії будуть намного краще. Так, в цілому працює, їде, стріляє. Це завжди добре, коли людина робить те, що вміє робити. Ну, тобто я і йшов сюди водієм зразу. Тобто в мене не було, що мене кидали там в якісь інші там справи. Ні в якому випадку не пожалів. Я там, де я повинен бути. Сам я з Маріуполя, служу з 21-го року. Тільки ради перемоги, все, в мене серце. Тільки ради цього. Збройні сили списали з ворожих лав понад 433 тисячі окупантів. Про це звітує Генштаб. Напередодні знешкоджено ще 700 загарбників. Менше у московитів і техніки. Мінус 9 танків та стільки ж броньованих машин. Не працюють ще 16 артилерійських систем, а в небо більше не злетять майже 4 десятки безпілотників. Також знищено 7 російських автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки окупантів. Згарбники скинули керовану авіабомбу на селище Козача Лопань. Як інформує Харківська обласна військова адміністрація, через удар поранений чоловік. Його ушпиталили. Після атаки частина селища залишилася без світла. Крім того, московити вдарили по приватному підприємству, а також оселях, господарчих спорудах та автівці в Харківському районі. Армійці Кремля обстріляли автівки з цивільними у Херсонській громаді. За попередніми даними, загинули двоє чоловіків. Минулої доби московити атакували майже 15 населених пунктів області та сам Херсон. Загинула одна людина, ще п'ятеро зазнали поранень. За даними військової адміністрації, обстріл пошкодив 2 багатоповерхівки та 8 приватних будинків. Зафіксували влучання в адмінбудівлю, дошкільний навчальний заклад, припортову інфраструктуру та автівку. До 6 зросла кількість постраждалих внаслідок удару по Дніпропетровщині. Окупанти вдарили по будинках у Синельниківському районі вночі. 5 травмованих у лікарні, зокрема, і 2 підлітків. Росіяни зруйнували за півдесятка осель, а також понівечили газогін та електромережі. До того ж, зранку супротивник вгатив по Нікополю з артилерії. Постраждав цивільний. У місті понівечені магазин, господарчі споруди та комунальне підприємство. Коригував російські авіаудари по Харкову в перші дні повномасштабного вторгнення. Служба безпеки затримала зрадника, який передавав московитам розвіддані через свою родичку. Жінка – одна із командирок російського диверсійно-розвідувального загону «Ірбіс». Фігурант передавав дані не тільки про українські війська, які вели бої за Харків, а й про вогневі позиції комплексів протиповітряної оборони. Служба безпеки повідомила чоловіку про підозру в держзраді. Йому загрожує 15 років за ґратами і з конфіскацією майна. Росія фінансуватиме зброю для України. У ЄС представили проєкт використання арештованих резервів Кремля. Ініціатором виступив головний дипломат ЄС Жозеп Борель.
Пропозиція передбачає стягнення доходів із заморожених активів. Вони обкладаються податком. На зброю для Києва виділять понад 90% цих прибутків. Спрямують їх через Європейський фонд миру, а залишок – через бюджет Євросоюзу. Щороку арештовані резерви переноситимуть до 3 мільярдів євро. Водночас самі активи Росії залишатимуться недоторканними. Цій ідеї бракує підтримки на рівні Євросоюзу. Проти виступають Франція, Німеччина та керівництво Центрального банку ЄС. Російські резерви щороку переноситимуть до 3 мільярдів євро доходів. Їх розподілять на військові та цивільні потреби. Я вже надіслав країнам ЄС пропозицію виділити частину доходів від цих резервів до Європейського фонду миру. Зараз рішення за ними. Сподіваюсь, що ми скоро дійдемо згоди. І банкноти вдасться конвертувати у зброю, оскільки неможливо воювати грошима. Україні необхідна зброя. Вона дозволить захистити власних людей. США залишаться в НАТО та допоможуть союзникам у разі ворожого нападу. У цьому запевнив Дональд Трамп в інтерв'ю британському мовнику GB News. Однак екс-президент зауважив, члени НАТО мають бути відповідальними. Європа повинна грати чесно, насамперед у власних зобов'язаннях. Необхідно підвищити витрати на оборону. Це справедлива частка за гарантії безпеки, додав Трамп. Говорив також про можливий напад на країни НАТО. Журналіст поцікавився, а чи прийде Трамп їм на допомогу, якщо знову стане президентом? Політик відповів ствердно, втім вкотре повторив. Союзники мають виконати власні обіцянки. НАТО існує завдяки США, а його перевагами користуються насамперед країни Європи. У медіа наголосили, риторика екс-президента стала м'якшою. Донедавна Трамп скептично говорив про існування НАТО. Обіцяв вивести США з Альянсу. У приватних розмовах навіть погрожував. Зокрема, що заохочував би агресію Росії проти країн-членкинь. Мовляв, це сприяло б зростанню витрат на оборону. Кінжалу і не снилося. Сполучені Штати успішно випробували гіперзвукову зброю. Про це інформує агенція Reuters. Ракету повітряного базування протестували над Тихим океаном. У неділю бомбардувальник вилетів із литовища на острів Гуам і вже за кілька хвилин випустив ракету класу «Повітря-Земля». Деталі американське командування не озвучило. Втім, там зазначили, що випробування минуле успішно. Швидкість, яку вдалося розвинути ракеті, тримають у таємниці. Подібне озброєння тестують не вперше. Раніше ракета цього класу перевершила звуковий бар'єр у п'ятеро. Будинок, слово, нескінченний роман. Таку назву має художня стрічка про розстріляне відродження. Український режисер Тарас Томенко відтворив події, які відбувалися у будинку слово, що у Харкові, а саме репресії радянської влади проти українських письменників. Трейлер фільму вже презентували у столиці. Там побувала моя колега Каріна Шевченко, вона з нами наживо. Каріна, скажи, коли стрічку можна буде побачити в кінотеатрах?